Та Мелюхін, командир 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Артеме, я вас вітаю. Слава Україні! Да, вітаю, студія. Доброго дня. Пане Артеме, ну от за даними нашого генштабу, ворог активізував свої сили в районі Бахмута. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на цій ділянці фронту і з чим ви можете пов'язати таку активність ворога? Оперативна ситуація складна. Противник намагається штурмувати з північної околиці Бахмута в напрямку Часового Яра. Намагається захопити населені пункти, вийти на населені пункти Богданівка, Григорівка. Ну, відповідно, тим самим здійснити вихід в напрямку населеного пункту з північно-східної сторони Часового Яра. Зима, і ми, власне, всі бачили, в яких умовах доводиться воювати нашим хлопцям. І чи на достатньому рівні є забезпечення зараз? Чого вистачає, а чого ні? Можу сказати за нашу бригаду, за наш підрозділ, 4-та бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України. У нас проблемних питань з забезпеченням речовою формою одягу, продуктами харчування немає. Звичайно, речове забезпечення – це такий матеріал, який зношується, і хлопцям приходиться іноді собі додати по речам, але зазвичай хлопці виходять повністю укомплектовані, екіпіровані, і на ту ротацію, яка в них є по часу, в них повністю вони забезпечені. Ну і питання проблемне завжди буде, це по боєприпасам поки що. Скільки боєприпасів не давай, коли стільки лізе рашистів на наші позиції, то звичайно їх поки що малувато. А яка ситуація у ворога з озброєнням? Ну, якщо зрівнювати початок повномасштабної агресії, то на рази вже менше кількість і артилерійських боєприпасів, і взагалі ствольної артилерії на один ствол наш, наприклад, вже колись було 6-7, зараз 3, що теж немало. Але противник нарощує виробництво, противник прийшов на військові рельси, відповідно збільшуватись кількість боєкомплекту у нього буде поетапно збільшуватись. Тому треба до цього бути готовим. Пане Артеме, ви воюєте з 2014 року, і враховуючи от ваш досвід, розкажіть нам, будь ласка, як ворог за цей час змінив тактику війни? Ну, якщо рахувати з 2014 року, то там було декілька етапів зміни тактики ворога. Щоб довго тут не займати ефір, зразу перейдемо з 2014 на 2022. Тоді було застосування, звичайно, артилерії, реактивних систем. Було застосування піхоти противника, але на такому широкому фронті ніхто не воював. Не було застосування морської компоненти, не було застосування авіаційної компоненти. Ну і, звичайно, на початку, ну, можна порівняти зараз 14-й рік і зараз це от ламповий телевізор і широкий LED-екран. Спочатку було незвично, але підрозділи Сил оборони України пристосувались і надійно знищують живу силу і техніку противника, ну і повітряні засоби в тому числі. А як ви вважаєте, в наступному році тактика ворога може змінитися кардинально? Тактика ворога на тактичному рівні змінюється кожних півтора-два, можливо, три місяці, дивлячись на якому напрямку дій. Вони розвиваються, недооцінювати не можна. Є там, звичайно, розумні люди, є в них багато ще непотрібного м'яса, загонів «Шторм-Зет», якими можна проводити розвідку боїв, яких не жалко, на яких можна витратити той особовий склад на там взяття невеличкої якоїсь позиції, там, яка в принципі і неважлива. Тому треба бути готовим до того, що вони будуть навчатися і будуть міняти тактику. То вони штурмують, застосовуючи великий спектр бронетехніки і піхоти. Бачать, що їм це не вдається, застосовують тільки піхоту і маленькі
тактичні групи. Зараз буває так, що противник наступає декількома бригадами, але наступає безпосередньо в єдиному задумі малими тактичними групами, але в єдиному задумі декількох бригад. Розкажіть нам, будь ласка, наскільки ворог зміг закріпитися на позиціях в районі Бахмуту? Ворог закріпився в районі Бахмуту вже давно, і наскільки вже зараз намагаємося його звідти вибити. Зараз, після того, як було здійснено силами оборони взяття Кліщівки і Андріївки, противник перебросив туди частково декілька з'єднань, застосував резерви. Відповідно, там зараз формувався плюс-мінус паритет сил, і в подальшому буде нарощуватись активність противника і буде намагатись вийти до північно-східної, потім до півночі на самому пункту часів Яр. Пане Артеме, Кліщівка і Андріївка. От після звільнення цих населених пунктів Бахмут опинився в такому напівоточенні. А наскільки взяття цих двох населених пунктів посилили наші позиції? До напівоточення Бахмуту ще дуже далеко. Кліщівка, Андріївка давала можливість перегрупуватись силами оборони і намагатись вийти на південну околицю Бахмута, населений пункт Опетне. Що дало би можливість заблокувати логістичний маршрут Горлівка-Бахмут, відповідно, або тримати його хоча б під вогневим контролем. На даний момент до цього ще далеко, противник, знову ж таки повторюсь, підтягнув туди резерви. Звичайно, йому залишають, скажімо так, в підбрюші Бахмута сили оборони України, і він буде намагатися їх знову відтішнити на попередні позиції. Тобто все одно взяття цих двох населених пунктів ускладнило логістику окупантів. Правильно я розумію? На тактичному рівні, скажімо так, рота, взвод, звичайно, ускладнило. Якщо будемо рахувати хоча б батальйон, то там бригада, то серйозних наслідків все не склало. Пане Артеме, а як часто вдається брати в полон ворогів і як це частіше буває? Під час бойових зіткнень чи от росіяни самі здаються в полон? Знову ж таки, все залежить від напрямку дій, характеру місцевості і відповідних підрозділів. Шторм-Z йде на штурм, і відповідно, коли попадає до Сил оборони України, до підрозділів Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, вони одразу здаються. Є підрозділи, які мотивовані, вони можуть застосовувати для підриву, залишають для себе гранати, підривати себе і так далі. Але зазвичай всі кажуть, що ми не хотіли, нас погнали сюди сили місць, ми готові співпрацювати і так далі. Ну і, звичайно, дають повністю всю інформацію, яка є на їхньому рівні. Але інформація там доводиться до солдата, звичайно, і там навіть до командира взводу, до офіцера нижньої ланки дуже мало, обмаль. Підвозять Шторм-Z безпосередньо на ту локацію, де вони мають штурмувати. І ті підрозділи, які були попередні там Шторм-Z, намагаються, щоб вони не контактували між собою. Тому що це такий підрозділ, довго, скажімо так, живе на полі бою. Вже коли виходить у Шторм-Z, для продовження успіху заводять кадрові підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Пане Артеме, в Раді от зараз готують зміни до мобілізації та демобілізації в Україні. Чи чекають от на ці зміни хлопці на фронті, хлопці і дівчата на фронті, і як вони їх бачать самі? Звичайно, хлопці і дівчата чекають змін. До кінця ще нікому не відомо, що там зараз розробляється в кулуарах. Було б, звичайно, непогано, що взяли представників з різних підрозділів там, Збройних сил, Національної гвардії, які вже відслужили там по півтора року, можливо, представників рівня там батальйон, бригада, які надали би свої там пропозиції. Вийде якийсь результат, вийде продукт, і тоді можна буде говорити, чи доцільно, чи не доцільно. Звичайно, хлопці хочуть віддихнути, командири хочуть поповнення, яке може і спроможне буде воювати. Тому чекаємо на той продукт, який вийде.
Але ж для того, щоб от замінити тих, хто вже більше року на фронті, потрібно підготувати бійців. Скільки може тривати оця підготовка і скільки ще доведеться чекати людям? Щоб підготувати підрозділ рівня батальйону, є в нас відібраний чи поставлений особовий склад, майбутній особовий склад, майбутні військовослужбовці, то треба хоча б 6-8 тижнів від нуля до злагодженості рівня батальйону, починаючи на підготовку з базової загальної військової підготовки, потім до рівня відділень. Відповідно, паралельно мають готуватись фахівці, розрахунки РПГ, АГС, танкових, протитанкових гранатометів, розрахунки протитанкових ракетних комплексів. Паралельно має до цього ж моменту, до заходу на колективну підготовку, має пройти підготовка сержантів, командирів відділення, головних сержантів, взводів, офіцерів запасу. І вже після того заходити на підготовку рівня взвод з проведенням тактичних навчань вночі, в день, з імітацією бойових дій, системами Майлз, з боєприпасами, в місті, в полі. Ну, для цього треба відповідно час, щоб ми мали якісного бійця. І коли воїн бачить, що він вірить в свою зброю, вірить в свого товариша зліва-справа, розуміє, що йому його товариш зможе надати першу медичну допомогу, і він вміє її надати, то після того він і впевнено воює на полі бою. Пане Артеме, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Артем Ілюхін, командир 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж Національної гвардії України».